Проти насильства виступили сьогодні в Ізраїлі та пройшов масовий мітинг батьків, діти яких потерпають від вихователів. У приватних дитячих садочках почастішали випадки побиття малюків, і люди вимагають встановити державний контроль над установами, продовжить Антон Гудліб. Ці моторошні кадри, опубліковані поліцією, вразили Ізраїль. У яслах у місті Рош-Ха-Айн виховательки знущаються над малюками, б'ють дітей, кидають на підлогу, замикають у комору. Коли ці кадри показали матері однієї дитини, їй знадобилася медична допомога. Насильство в яслах і приватних дитсадках стало настільки частим явищем, що громадськість вирішила – далі мовчати не можна. Ми дуже переймаємося щодо днів, коли наша дитина піде в армію і може потрапити на війну. Але задовго до цього вона потрапляє на війну, про яку нічого не знає. Вона не вміє битися і чинити опір, вона не може перемогти. Цю війну проти дітей ведуть ті, хто повинен дбати про них, як про власних дітей. Як тільки за дитиною зачиняються двері в дитсадок, там починається бій, про який ми й гадки не маємо, а дізнаємося тільки тоді, коли малюка поранено або взагалі вбито. Більше 2000 людей на площі Рабина в Тель-Авіві кілька годин мітингували проти насильства в дитячих садках. Зовсім молоді, яким ще належить стати батьками, і літні, у кого вже є онуки і навіть правнуки. Але байдужих серед них не було. У кожного своя історія. Рік тому мій трирічний син повернувся з садка із синцями. Він плакав і відмовлявся йти туди знову. Я запитав, що сталося. Він розповів, що вихователька била його, кидала на підлогу і буквально запихала в нього їжу. Тож він боїться туди повертатися. Я був абсолютно шокований. Історії, що люди розповідали на мітингу, одна жахливіша за іншу. Коли Бат Ель-Рогов, мама 11-місячної дитини, оприлюднила зі сцени свою, у натовпі плакали. 65-річна вихователька ясел Ципі била крихітну дитину, душила її і навіть погрожувала вбити. Відеозаписи з камери, яку встановили батьки, стали доказом у суді. Ципі зараз вдома зі своєю сім'єю, а моя дитина пережила таку страшну травму. Я обіцяю, що не заспокоюся, поки не дійду до кінця, поки це чудовисько не відправиться у в'язницю і не отримає по заслугах за свої злочини. Проблема актуальна й донині. Саме про це говорили на мітингу. Найпопулярніша фраза – діти не народжуються трирічними. Саме з цього віку вони можуть іти у державну установу, а до цього – лише приватні ясла і садки. За ними практично жодного контролю, немає ліцензування та нагляду. Що відбувається за дверима закладу, стає відомо лише коли відбуваються такі жахливі історії. Ми вважаємо, що це державна проблема. Якщо діти – наше майбутнє, країна теж повинна про них піклуватися. І про їхню безпеку теж. Потрібні стандарти, щоб усе було чітко відрегульовано. Скільки дітей може бути в приватному садку, скільки вихователів, які у них обов'язки. Зараз будь-хто взагалі без дозволів і перевірок може відкрити приватний садок або ясла. Це неправильно. Присутні на мітингу вимагали конкретних дій від уряду. Не розмов і обіцянок, а заходів, які допоможуть контролювати те, що відбувається у приватних дитячих садках. Серед інших вимог – повне розслідування тих випадків, про які стало відомо, встановлення камер спостереження у приміщеннях ясел та обов'язкова сертифікація і державний нагляд. Інакше всі ці випадки будуть повторюватися знову і знову. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».